У першому і досі єдиному в Україні Меджибіському музеї пам'яті жертв штучного голоду 32-33 років щороку згадують заморених голодом селян. Священик замкового храму протоірей Петро Лисків каже, молиться за закатованих радянським урядом і комуністичною партією селян, бо їх ховали цілими родинами, не відспівуючи. Якщо ми якийсь рік будемо пропускати поминання по голодомору, не тільки 32-33 рік, а взагалі голодоморів в Україні, ну, це буде рахуватися, як ми забули тих людей, які стали жертвами. Отець родом з Тернопільської області, де голодівки не було. Та, каже, пам'ятає розповіді своїх дідуся і бабусі про голодних селян, які тікали за збруча в пошуках їжі. Тваринам в дворі просто була їжа, яку накидали, їли кури, там щось запарювали. Просто люди заходили і це починали їсти, тому що вони готові були будь-що їсти, тому що вони не мали чого їсти. Скільки селян загинуло за 2 роки, точних відомостей немає в жодному архіві, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Не фіксувалося спеціально, хто помер від голоду. А по-друге, були вказівки, коли потрібно було просто сховати ці цифри. Єдине, що ми можемо сказати, якщо порівняти по карті смертності в Україні, від 4 до 12 мільйонів взагалі жертв голодомору. За його словами, в музеї зібрані всі тодішні закони і документи, які підтверджують, селян за відмову йти в колгоспи знищували голодом. Які були події, які були вказівки, які були прийняті документи партійні і органів влади для того, щоб знищити голодом таку величезну кількість людей. Над оформленням музею працювала група художників та скульпторів під орудою народного художника України Миколи Мазура. Працівниця музею Людмила Іллюк, яка до карантину водила сюди туристів на екскурсії, говорить, людей вражають інсталяції. Коли цим всім проймаєшся, то дуже важко це все. Буває, що люди плачуть під час екскурсій. Дехто навіть не хоче заходити до залу, бо каже, що дуже мені так тяжко на душі, я не можу цього перенести. Житель ближнього до Меджибожа села Требухівці, вчитель історії В'ячеслав Пономар, який досліджував тему голодівки в регіоні, розказав про тодішнього голову колгоспу Тараса Пожарського. За його словами, той обманював районну владу задля порятунку селян. Неугіддя от засівав, необліковане зерно збирали і розвозили по дворах. Обман Тараса Пожарського викрили, і чоловік застрелився, розповідає далі вчитель історії. З його слів, Меджибіська громада планує встановити на честь голови колгоспу пам'ятний знак та починає збір грошей. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.